Перше засідання дегустаційної комісії з оцінювання якості закарпатських вин відбулося цими вихідними у місті над Латорицею. Дуже така знакова подія. Ми сформували, сертифікували, навчили і сьогодні запускаємо в роботу регіональну дегустаційну комісію, яка в тому числі сертифікована по ISO 8586, що дозволяє ідентифікувати продукти по географічним зазначенням. Члени регіональної дегустаційної комісії пройшли спеціальні навчання за європейськими стандартами, що надає їм право надавати експертну оцінку якості вин. Наразі ми пройшли об'єднання в асоціацію обласну, реєструємо географічне зазначення, яке вже має назву, це вина срібної землі. Відповідно, це географічне зазначення потребує контролю за діяльністю виноробів, які будуть знаходяться в межах цієї географічного зазначення, тобто в межах нашого регіону. Навчання дегустаторів проводилися за участі продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО та Української інституції з розвитку виноградарства. Виноробство – це самий наукоємний такий від бізнеса, да, тобто від виробництва вино, да, галузі. І тому ми в проєкті ФАО розробили план, освітній план на рік. І в рамках цього проєкту одна з головних завдань – це також підтримка розвитку географічних зазначень. Також для фахівців доступні і грантові програми для розвитку виноробства. Це грантова програма, яка діє у 4 областях України, а саме у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській і частині Чернівецької області. У межах цієї програми ми хочемо надати фінансову підтримку малим сільськогосподарським виробникам, і через цю грантову програму вони можуть купити собі обладнання необхідне для того, щоб підвищити, зміцнити своє виробництво, а також ми маємо на меті покращити ланцюжки доданої вартості в Україні. Це великий крок у розвитку виноградарства регіону, зазначають винороби. Адже це ремесло – одне з найдавніших та найпопулярніших на Закарпатті. А міжнародна співпраця дає можливість вивести продукт на міжнародний рівень. І це буде дуже впливати на наш розвиток виноробства, що ми можемо десь оцінити наші вина. Буде покращення не лише самого винограда, буде покращення. Буде результат. Результат буде чому? Тому що будуть старатися робити кращі вина. І я думаю, що це буде одно із таких ланцюжків у нашому вино, іменно у Закарпатській області, бо ще в нас такої комісії нема. Оцінюватимуть вина за наступними категоріями. Вина мають мати свої особливості, свою кислотність, свої нотки в ароматі, свої смакові якості. Вони повинні мати притаманність сорту, але мати певні відповідні особливості, які можуть бути притаманні для Закарпаття. Географічне зазначення повинно працювати з тими сортами, які є найбільш традиційними і притаманними для нашого краю. Ну, це такі сорти, наприклад, як Ліанка, це сорти Трамінер, сорти можуть бути Липовина та сама, які вже давно-давно відомі. Дегустаційна комісія збиратиметься кожного місяця та працюватиме над покращенням продукту виноробства на теренах Закарпаття.